Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. На Хмельниччині поблизу міста Нетішин у ДТП травмувалася дворічна дитина та двоє дорослих. Аварія сталася напередодні ввечері на трасі Городище Рівне-Старокостянтинів. Зіткнулися легковик «Сітроен» та мікроавтобус «Фольксваген». У результаті удару 30-річного водія легковика та його маленьку дитину госпіталізували. Дитина наразі перебуває у реанімації. Також травми отримала пасажирка мікроавтобуса. Поліція розпочала розслідування та встановлює усі обставини ДТП. У Рівному судитимуть водія за смертельну аварію на вулиці Дубинській. ДТП сталося торік у листопаді. Тоді 73-річний житель села Бармаки на «Фіаті» збив жінку на пішохідному переході. Слідчі встановили, що водій перевищив швидкість і мав можливості уникнути удару. 41-річна потерпіла померла у лікарні наступного дня після аварії. Матеріали справи вже передали до суду. Чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі. У Хмельницькому судитимуть 2 серійних крадіїв, які за один тиждень обікрали магазин та гіпермаркет. Спершу спільники зламали замок та вивезли генератор, що забезпечував світлом продуктовий маркет. Техніку вони здали до ломбарду. Вже наступного дня один із фігурантів виніс побутову техніку із гіпермаркету. Він просто проігнорував зауваження охорони, завантажив товар у машину та поїхав. Обох чоловіків, які до слова вже мали судимості, затримали. Наразі вони перебувають під вартою. На Рівненщині поліцейські затримали 18-річного юнака за організацією схеми незаконного перетину кордону. Житель Сарненського району за 6 тисяч євро з людини консультував чоловіків призовного віку та допомагав їм дістатися прикордоння. Його викрили у селищі Рокитне під час отримання оплати від 2 клієнтів. Загалом 12 тисяч євро. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. А у Рівному судитимуть директора приватного коледжу та його доньку за торгівлю довідками для відстрочки від призову. За даними слідства, посадовець фіктивно зараховував чоловіків на навчання та роботу у закладі. Студентський квиток коштував 30 тисяч гривень, а місце викладача – 5 тисяч доларів. Загалом родинний підряд устиг оформити понад 100 таких студентів та 15 викладачів, заробивши на схемі майже 2,5 мільйона гривень. Справу вже передали до суду, обом фігурантам загрожує тривале ув'язнення. В Острозі чоловіка госпіталізували до реанімації через сильне переохолодження. 39-річного потерпілого знайшли на вулиці Древлянській у важкому стані. За даними рятувальників, це не поодинокий випадок. Лише протягом січня в області від холоду постраждала 41 людина, 5 осіб загинули. Рятувальники ж вкотре просять жителів області одягатися за погодою та не перебувати тривалий час на морозі, особливо у стані втоми чи алкогольного сп'яніння. Жіноча команда баскетбольного клубу «Рівне» тріумфально завершила виїзний тур вищої ліги в Одесі. Протягом 3 днів наші дівчата здобули 3 перемоги. У п'ятницю рівнянки розгромили Миколаївський «Здюшор-4». У суботу в напруженій боротьбі здолали Запорізьку «Козачку», а у неділю впевнено перемогли господарок майданчика команду «Інтерхім-2». Наразі рівнянки очолюють чемпіонат, маючи 11 перемог. Наступні матчі команда зіграє 10 та 11 лютого в Івано-Франківську. А ось чоловіча команда баскетбольного клубу «Рівне» у домашньому турі Суперліги показала різні результати. У суботу рівняни обіграли Миколаївський «Нікобаскет» з рахунком 84-74. Найбільше очок команді приніс Джейлан Дюпрі. Однак у неділю втримати темп рівнянам не вдалося. У грі проти Кривбаса з Кривого Рогу вони поступилися з рахунком 81-108. Після цього туру наша команда залишається на 6-му місці у турнірній таблиці Суперліги. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції в межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.